мистецька подія загальнонаціонального масштабу. Саме так відомі вітчизняні мистецтвознавці назвали виставку робіт видатного українського графіка другої половини ХХ століття, народного художника України Олександра Григоровича Данченка, відкриття якої відбулося 1 лютого цього року у Київській галереї «Митець». Ця виставка відбувається завдяки зусиллям Київської організації Національної спілки художників України та родини художника, яка люб'язно надала роботи для цієї виставки. Цього вечора у невеликій за розмірами галереї «Митець» зібралися без перебільшення сотні шанувальників таланту людини, із творчості якої знайомий кожен українець, якщо він вчився у середній загальноосвітній школі і бодай одного разу у житті тримав в руках підручник з української літератури. Адже Олександр Данченко свого часу плідно працював у жанрі книжкової графіки, його ілюстрації найвідоміших творів Тараса Шевченка стали окрасою шкільних підручників, за якими ми вчили твори Кобзаря. А ще, як говорили учасники виставки робіт народного художника України, багаторічного голови секції графіки Київської організації спілки художників України, активного учасника руху шестидесятників та великого патріоту нашої вітчизни Олександра Данченка, ще під час навчання майстер вручно заявив про себе дипломною серією гордів «Визвольна війна українського народу проти польської шляхти». Роботи з цієї, а також наступної його не менш знаменитої серії «Народні герої України», з якими знайомі культурні люди, які вважають себе українцями, представлені чи не в кожному історичному та краєзнавчому музеї. Ну хто знає, який там був той Максим Залізняк? Хто знає, який там був Іван Богун? Який був Іван Гонта? А Сашко Данченко собі спроектував такий і запустив це у всі підручники, всі знають його такі. І це вся наша і стражденна історія якраз і полягає в тому всьому. Бо відчуття того всього треба сприймати у трагічних проглибинах і в вічній війні у самому середовищі українського народу, української нації. І це особливо глибоко відчував Данченко. Під час урочистого відкриття виставки друзі і колеги Олександра Данченка, якому судилося прожити коротке, але досить яскраве і драматичне життя, говорили про те, що ця скромна і працьовита людина залишила по собі виразний слід в українському образотворчому мистецтві. І у пам'яті тисяч живописців і шанувальників справжнього мистецтва, для яких він і досі залишається вчителем, прикладом для наслідування. І коли Гавриленка попросили з інституту, а за ним також пішов і Якутович, і пішов і Данченко. Вони обоє пішли, щоб підтримати свого колегу. І Данченко запитав, а чого ж я вже ж? А він каже, та мене тут тримає єдине це оцей красивий підпис. Це Олександра Сафроновича Пащенка, ректора інституту. В мене є цікавіша робота. Художник-графік, художник-патріот, художник-громадянин. Такою залишилася у пам'яті друзів і колег по мистецькому цеху ця інтелігентна, спокійна, але рішуча у досягненні мети, коли йшлося про захист друзів-дисидентів, людина. Саме цьому майстер живопису Олександр Данченко, переконаний його учні і послідовники, назавжди залишиться для них прикладом служіння мистецтву. Я питаю молодих художників, студентів і розказую їм про Данченка. Ну, вони дійсно на кафедрі графіки в академії бачать цю серію. От. Але всього не бачать, і хто сучасний, тут багато людей, які знали особисто, кожна з вас своє ставлення до Данченка, ви з ним спілкувались, знали його близько. От. Але рівень той, та планка, яку підняв в образотворчому мистецтві України Данченка, я думаю, вона для багатьох нас ще на перспективу недосяжна. А щоб бодай наблизитися до цієї високої творчої планки, побачити, якого рівня може досягти творець, якщо він протягом всього свого життя працює над власним вдосконаленням, раджу вам, друзі, знайдіть час і обов'язково завітайте до галереї «Митець». Це варто зробити, аби пересвідчитися
наша рідна земля щедра на таланти. І яскраве підтвердження цьому – неперевершені роботи видатного українського художника-графіка Олександра Данченка.